Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про молодіжну політику в Дніпропетровській області. В нашій студії заступник начальника управління молоді та спорту Дніпропетровської облдержадміністрації, тренер державної програми «Молодіжний працівник» Владислав Яцук. Владислав Яцук – заступник начальника управління молоді та спорту Дніпропетровської облдержадміністрації, тренер державної програми «Молодіжний працівник». Має три вищі освіти. Консультує та допомагає територіальним громадам у створенні молодіжних просторів, рад, програм. Хобі – спостереження за природою лісу та степу. Владиславе, вітаю вас в нашій студії. Тож, ще у 2018 році була розроблена молодіжна дорожня карта, вірніше, молодіжна робота в територіальних громадах. Тож, на якому етапі взагалі зараз Дніпропетровщина і громади її стосовно створення молодіжних рад, їх роботи, розкажіть. Сама ідея створення цієї дорожньої карти, вона з'явилася одразу, відбувався процес децентралізації і абсолютно змінювалася структура регіону, структура області і самих громад. Тобто створювались нові об'єкти, нові територіальні одиниці і необхідно було якийсь такий певний вказівник, як необхідно будувати роботу з молоддю в цих громадах. Відповідно, була велика ініціативна група, яка саме розробляла і створювала саме цю дорожню карту. Вже, якщо ми говоримо, вже сьогодні третій рік минає, з часу її появи, вона, в принципі, зарекомендувала себе як такий досить ефективний інструмент для впровадження молодіжної роботи. Тепер щодо Дніпропетровської області, якщо ми говоримо, у нас зараз 86 територіальних громад в області, то я не скажу, що на 100% ця дорожня карта, вона впроваджена в усіх громадах. Складається ця дорожня карта з кількох кроків, таких етапів, так би мовити. З 7 кроків, так. І кожен, тобто, незважаючи на те, що воно так описано як кроками, але воно не обов'язково один за одним може бути реалізовано. Тобто може бути реалізований перший, третій, там, п'ятий крок і таке інше. Все залежить від спроможності громади, від фінансових можливостей і таке інше, ресурсів інших. В кожній громаді абсолютно по-різному. Якщо ми говоримо про основні кроки, перше, це в першу чергу збір потреб молоді, без якого не можна взагалі будувати нічого. Тобто, якщо ми робимо щось для молоді, то ми повинні запитати, які ж в неї потреби, визначити їх і потім уже. В кожній громаді вони можуть бути, звісно, абсолютно різними. В одній громаді в різних населених пунктах ці потреби різні. Потім у нас на підставі потреб формується стратегія. Якщо не стратегія громади, то стратегія розвитку молодіжної роботи. І обов'язково стратегія громади повинна бути саме врахована молодіжна сфера, тому що молодь у нас сьогодні 14-35 років, це третина фактично населення. В сільській місцевості це трошки менше, там може 25%, але це майже третина населення громади. Все одно велика частина. Не можна не враховувати її. Да? Наступний крок – це фактично відповідальна особа, той чиновник, який повинен просувати цю всю роботу. Тобто без цієї людини розробляти певні документи, нормативні документи, слідкувати за законодавством, за постановами Кабміну, тобто і імплементувати це в себе в громаді. Чому цей працівник повинен бути там? Тому що він бачить безпосередньо споживачів послуг, якщо їх так можна назвати, і він повинен розуміти, що необхідно робити. Наступний крок – це створення молодіжної ради, і це залучення молоді до процесу ухвалення рішень. Тобто молодіжна рада, дуже багато ще ходять думки, що молодіжна рада – це івент-агентство старший, куди пошлють, як завгодно їх можна називати, але по факту це зв'язок між молоддю і владою. Тобто це дорадчий орган, який
трошки краще розуміє, що потрібно молоді, який спілкується з молоді, який запитує молоді, що потрібно, і знову ж таки дає зворотній зв'язок, а що може влада. Да? Тобто представляє інтереси молоді при владі, при там, голові ОТГ, чи при сільській раді, селищній, міській раді, таке інше тут уже як згодно. Тобто це фактично той орган, який радить, що робити необхідно, як ефективно робити. Далі ми говоримо про наступний крок – це програма. Без, це фундамент фактично розвитку молодіжної роботи. Без бюджетного фінансування, особливо на початкових етапах, розвиток молодіжної роботи, ну, я не скажу, що неможливий, але він мінімальний і дуже буде розвиватися дуже довго. Тобто, необхідно створити певну базу, необхідно закласти фінансування як на заходи, так і на довгострокові проекти по типу там, молодіжних центрів, там, молодіжних працівників, їхня зарплата, навчання молоді, заходи для молоді і таке інше. Наступний вже крок – це йде створення інфраструктури, тобто молодіжні центри, які є першочерговим майданчиком, де молодь може збиратися, де вона може розвиватися як інтелектуально, так і фізично. Ну, все залежить від наповнення, але це та структура, яка акумулює в себе всі молодіжні питання, розробляє молодіжні заходи, реалізовує ці молодіжні заходи. Так, якщо ми говорили там про молодіжного чиновника, скажімо так, який більше займається документацією, то молодіжний центр – це більш займається самою роботою, прямою роботою. Організовує тренінги, сам проводить тренінги, збирає молодь, запитує, що, як розвивати в віддалених селах, наприклад, молодіжну роботу, створює філіали, там, ну, таке інше. І на волонтерських засадах це, на жаль, робити дуже складно, майже неможливо. Це повинні бути штатні працівники по типу системи освіти, системи культури і таке інше. Да? Тобто це нічим це зараз можливо, так? Да, це зараз можливо. Є вся законодавча база на це. Ну і далі там уже фінансові стимули. Запровадження фінансових стимулів для молоді. Да, да. Тобто це і премії, це і міні-стипендії можуть бути, це ну, от різні такі. Навіть оплата навчання, підвищення кваліфікації, профорієнтація – дуже важливий момент. Тобто, от, якщо все це буде реалізовано, то супер. Якщо скажіть, а на Дніпропетровщині вже є такі територіальні громади, де вже ось ці всі кроки пройдено і ефективно працює молодіжна рада? Дивіться, на сьогодні із 86 територіальних громад у нас молодіжні ради створені в 40. От, у нас тобто сьогодні половина десь. Да, у нас сьогодні, ну, чому так, останні громади у нас створилися буквально от в кінці минулого року, і вони фізично просто ще не встигли цього робити. Ми спонукаємо, намагаємося, роз'яснюємо, як це необхідно робити. До речі, є у нас цікавий проєкт «Дніпро-ОДА», називається «Дніпро-ОДА для молодіжної сфери», де ми щотижня проводимо певні ну, такі годинку-півтори інформаційних семінарів, онлайн-зустрічей, де ми розповідаємо поетапно, що, як і коли відбувається. І в цей четвер у нас також такий захід буде. Як приєднатися до таких заходів? За посиланням є на сайті і обладміністрації, і в нас на сторінці управління, в нас є телеграм-канал управління, де ми це розповсюджуємо. Плюс ми ці листи розсилаємо абсолютно всі на молодіжні центри, ну, всім, кому можемо розіслати, тобто ми це посилання даємо, і його можна знайти. Добре, ви мені також надасте, да. Я в описі його опублікую. От, тому от ми розказуємо, як це робити. Хто більш зацікавлений, у кого більш з'являється питань, ми ну, вже детально і по документам консультуємо, і що для цього необхідно. Тобто, якщо говорити про всю дорожню карту, то ну, я скажу так, всіх семи, реалізації всіх семи кроків, ну, мають, напевно, тільки міста от такі близько мільйонники. Там Дніпро, Кривий Ріг. Якщо ми говоримо про територіальні громади, селищні і сільські, то ну, над цим треба працювати, але це все залежить від тривалості, да, існування громади, скажімо так. Так, а як взагалі от сама молодь? Наскільки вдається залучати молодь до такої от роботи? Наскільки вона хоче бути залученою, можна так сказати? Ну, якщо ми говоримо от інтереси молоді до взагалі таких процесів ну, політичних, я маю на увазі зараз не кольори партії, да, а політичних процесів управління і таке інше, то молодь не дуже активна, але ну, і так, мабуть, говорити не можна, да, тому що
Насправді, перш ніж говорити, що вона молодь нічого не хоче, необхідно запитати, ну чогось то вона хоче. Да? Тобто, першочергове стоїть збір потреб. І чим більше ми будемо інформувати, що таке влада, навіщо вона створена і що вона може дати для молоді, тим краще молодь буде долучатися. Крім того, дуже важко віднайти серед молоді тих активних людей, які хочуть чогось робити. Тобто, як правило, людина, можливо, чогось хоче, але вона не знає, куди можна звернутися з цим, дати свої пропозиції або дати своє бачення. Саме от молодіжні ради, саме от такі от заходи інформаційні, вони дозволяють поінформувати молодь, що є так і як вона себе може реалізувати. І тоді вже, і то навіть сама молода людина не завжди прийде, да? Ну, соромиться, не хоче, не розуміє, хоче, але не розуміє, бо там... Тобто треба ще робити таку просвітницьку роботу. Да, обов'язково. І саме під час заходів, коли ми проводимо тренінги, навіть форуми, це звичне спілкування, і молоді, о, так я ж тут теж можу от якось би долучитися. І там, де це активно розвинено, то і молодь активніша, і це видно по явці на вибори в тому числі. Да? Якщо в середньому там по Україні у нас там до 17% молодь, да, явка, то в громадах, де от більш активно працює система молодіжної роботи, то цей відсоток більше. Є громади там, де взагалі молоді люди перемагають і з меншим от територіально-кількісним там складом населення, да, в громаді, але перемагають саме з цього села, тому що там була активна громадська організація, там системно проводилась робота з молоді, там молоді люди просто прийшли і вибрали своїх. І тепер вони там мають, ну, певний свій депутатський корпус в міській раді, наприклад. Тому от так. Молодіжна рада. От зараз, якщо дивитися на Дніпропетровщину, які громади мають таку активну роботу молодіжної ради, якісь вже проєкти створені? Ну, по-перше, да, я не сказав, ми створили, відновили роботу нашої обласної молодіжної ради при Дніпропетровській обласній державній адміністрації. Вона зараз набирає оберти і складається з 41 делегата від молодіжних рад територіальних громад, від органів студентського самоврядування, а також від громадських організацій. Це, напевно, така найбільша молодіжна рада, найбільшим представництвом, але, на жаль, поки ще вона не має представництва всіх 40 створених на територіальних громадах, але ми до цього йдемо. Зараз ми готуємо певне поповнення, да, тобто формуємо зміни, тобто є створена обласна молодіжна рада. Ініціатором проєкту «Державники» стажування в Дніпропетровській облдержадміністрації ініціатори були саме з молодіжної ради, да, при да, облдержадміністрації. Да. Тому, ну, це досить великий проєкт, як на мене. Великий. Так? І він нещодавно завершився, да, давайте трохи про нього. Було більше 200 заявок. Ну, чесно кажучи, ми не очікували такий попит на стажування в органах влади. До цього, коли ми запускали подібні проекти, ну, схожі, да, то бажаючих там було, ну, там 20-30 осіб. Ну, да, це набагато менше. Да, зараз більше 200, а нам необхідно було обрати 50. З 50 завершили проект 38. Да, і, в принципі, ну, наскільки було це все цікаво, і ми його проводили вперше в онлайні, да, і формат такий дублюючий, і вони готові продовжувати поглиблюватись цей проект. Тобто у молодіжної ради є можливість долучати от тих активних, тих, хто хоче щось реалізувати, і це досить просто. Там створюється проєктна група, набирається всі охочі, не обов'язково бути членом молодіжної ради. Просто робиться оголошення, хто кому цікавий цей напрямок, хто хоче до нього долучитися, просто напишіть, скажіть, що ви цього хочете, і вони далі вже всередині цієї проєктної групи починають розвивати, розробляти проєкт і фактично його реалізовують. Ми просто надаємо майданчик для цього, інформаційний якийсь ресурс, трошки фінансового ресурсу, тому що все рівно це якось, ну, необхідно там якісь витратні частини. Тому самі такі проекти, вони дозволяють більше молоді дізнатися, що таке влада, навіщо вона потрібна і як вона працює зсередини. Спробувати, от, можливо, там зруйнувати той стереотип, що чиновник – це, вибачте, бюрократ, який сидить тільки бумажками займається, але ці бумажки надважливі, тому що, ну, це певний там рівень контролів, це використання бюджетних коштів. Вони всі, ті, хто проходили, вони всі виконували домашнє завдання, в них була можливість написати лист, написати відповідь, відповісти на звернення, підготувати проект положення, підготувати кошторис на захід. Да, і всі тобто такі практичні речі, які
Да. Якими займається зазвичай влада, да, а це робили, да, зараз. І вони це розуміють. От, і, ну, із того, що ми запитували учасників, фіналістів, то десь близько 10 людей вже готові, в принципі, ну, не там більшість студенти були, але готові йти працювати в органи державної влади, місцевого самоврядування, нема різниці. Хоча до цього вони так не думали. Ну, тобто, цей певний кадровий потенціал, тому що кризис кадрів, він криза кадрова. Вона залишається в усіх сферах, в тому числі в державній службі, в органах місцевого самоврядування. А такі проекти стажування, практики, і вони дають можливість знайти тих, хто дійсно хоче, хто може, хто хоче вчитися. Тому. Владиславе, а скажіть, будь ласка, от молодіжна рада обирається на який період? І чи вона переобирається після того, як змінюється депутатський корпус? Якщо ми говоримо про обласну раду, да, згідно положення, вона обирається терміном на 2 роки. В них є орган управління, таке як правління молодіжної ради, яке складається на сьогодні з 10 осіб. Правління обирає собі голову правління і заступника. І фактично це є органом управління, ну, таким мозком, да, молодіжної ради. Є секретаріат молодіжної ради, тому весь склад повністю обирається на 2 роки. Два роки чи не замало це? Ні, не замало. Тобто люди розвиваються, вони ростуть, вони хочуть чогось більшого. І дуже не хочеться, щоб от згасав той потенціал, коли, ну, кажуть, люди засиджуються або їм стає, можливо, нецікаво. Я розумію, що вони за це відповідають. Да? Ми дуже довго не створювали молодіжну раду, тому що, ну, не було такої якоїсь ініціативи глобальної. Не хочеться створити для себе, щоб самому за це відповідати. Є ініціатива молоді, будь ласка, ось вам всі ресурси, можливості створили. Тепер от вони самі вирішують, що вони роблять, і абсолютно на рівних ми таких паритетних умовах працюємо. Якщо молодіжні ради в територіальних громадах, а вони приймають згідно, тобто кожна громада приймає своє положення, згідно з яким вони діють. Дехто на рік приймає, дехто приймає на термін дії депутатського корпусу. От положень зустрічає дуже багато. Якщо ми як орган державної влади, ми керуємося постановою, і нам дуже важко від неї відійти, да, то органи місцевого самоврядування, їм набагато легше створити своє власне положення, і вони можуть до типового не додержуватися. Як їм зручно, так і так вони формують склад, наповнюють його. Наприклад, молодіжна рада Дніпра, там взагалі в них вони самі вирішують, хто буде членом молодіжної ради, хто ні. Якщо ти не працюєш, то, ну, вибач, як кажуть, нам не по путі. Владиславе, ви говорили про молодіжного працівника. Хто він такий? Давайте розкажемо, бо це таке формулювання, воно нещодавно начебто з'явилось, і всі розуміють. Молодіжний працівник – це фактично особа. Тут вже ми не говоримо про вік. Це від, ну, не скажу від нуля, але від дуже раннього віку до от скільки можливо. Ага, тобто яка... це не та людина, яка є молоддю, так? Не обов'язково. Да. Але вона ж працює з молоддю. Так, да, тобто це людина, яка працює з молоддю на різних умовах. За зарплату. Да, це можуть бути працівники. Це ті, які безпосередньо роблять, проводять якісь активності, соціальну роботу якусь з молодими людьми. Проводять тренінги, організовують роботу молодіжних центрів. Тут це можуть бути працівники молодіжних центрів, працівники системи освіти, культури та інше, які долучені до роботи з молоддю. Це можуть бути члени громадських організацій або навіть активні ініціативні групи, яким просто це цікаво, і які організовують навколо себе молодь, з нею працюють і, ну, роблять отакі от корисні, позитивні речі. Тобто молодіжним працівником може стати загалом будь-хто, але для того, щоб їм стати, треба пройти спеціалізований курс, так? Да. Де його проходять? Це якщо ми говоримо про, да, тобто тут, напевно, більше відношення, як людина себе відчуває. Дехто, не маючи освіти, наприклад, вчителя, каже, я вчитель, да? Ну, і він себе так відчуває. От в молодіжного працівника, на жаль, немає ще системи освіти, такої формальної, вибудованої, да? Але якщо людина відчуває себе молодіжним працівником, ну, вона дійсно це працює і робить, то вона може себе вважати молодіжним працівником. Для того, щоб формально підтвердити те, що
він є сертифікованим молодіжним працівником, я так скажу. Є державна програма «Молодіжний працівник», яка координується Державним інститутом сімейної молодіжної політики, а також Міністерством молоді та спорту. Спільно з ПРОО, так, такий основний партнер цього проєкту. То є базовий тренінг програми «Молодіжний працівник», він так і називається, базовий тренінг. Да? Тобто, де просто розкладаються ази по законодавству, по сфері впливу, дорожня карта вивчається, як необхідно працювати, хто такий молодіжний працівник, що таке молодіжна робота. Що таке молодіжна політика, молодіжна робота, як вони... Тобто, якщо у людини є покликання таке працювати з молоддю, то да. є сенс знайти, да. це, де проходиться цей курс. Є сайт, і... да, сайт «Молодіжний працівник», його дуже легко в будь-який пошукач вводиться. «Молодіжний працівник» і один із перших посилань йде на цю програму. І далі вже для поглиблення курсу да, є спеціалізовані тренінги. Є волонтерство, є адвокація. Є громадянська освіта, є здоровий спосіб життя. Тобто все залежить від того, куди, в яку сферу молодіжний працівник хоче бачити, ну, як він бачить себе в цьому розвитку. Владиславе, як ми з вами розмовляли, нещодавно змінилися, тобто з'явились нові документи в законодавстві. От, наприклад, нещодавно президент підписав закон, про основні засади молодіжної політики. Що нового розкажіть зараз в зв'язку зі зміною законодавства? Ну, в принципі, сам закон, він на сьогодні, тобто, якщо ми говоримо про там більш популярне законодавство, то вони там один закон змінює інше, то на сьогодні закон, його умовно називають закон про молодь, він, в принципі, вперше з'явився. Да? Тобто, до цього були точкові такі закони, які десь про молодь згадували. Да? Тобто цей сьогодні закон, він регулює фактично, ну, знову ж таки, повертаємося до віку, вік 14-35 років, він дає певні визначення, хто такий молодіжний працівник, що таке молодіжна політика, що таке молодіжний центр, як з цим працювати, тобто такі от базові завдання. Крім того, ну, це суттєва можливість для реалізації самої політики як на державному рівні, ну, нам буде легше і так і на обласному, на регіональному, на місцевому рівнях. Тобто дуже добре, що з'явився єдиний такий закон. Да, він систематизує в першу чергу от всі напрямки, те, про що говорили без визначень, да, от то же саме, що таке молодіжна робота, до цього суттєвого визначення не було. Ну, наговорили, було якесь там загально прийняте, тобто тут тепер воно все регламентовано, підписано, і зараз будуть з'являтися підзаконні акти, які будемо також розробляти. Владиславе, кожного року, вже, мабуть, з 17-го, так, виходить каталог конкурс кращих практик молодіжної роботи в Україні. От нещодавно вже було видано каталог за 2020 рік. І у конкурсі за 2020 рік серед 11 переможців двоє з Дніпропетровщини. Так? Давайте про них розкажемо. І загалом одразу давайте краще про каталог, що це за каталог, що це за молодіжні практики, про що він. Ну, звісно, про практики, можливо, про якісь реалізовані проєкти, які реалізовані молоддю на території всієї України, так? Дивіться, сам конкурс найкращих практик – це частина проєкту «Молодіжний працівник». Да? Тобто це така ветка. Тобто якщо одна частина – це навчання, то конкурс кращих практик – це можливість показати молодіжну роботу, яка вона є в Україні. Це, знаєте, от наслідок того, от є таке українське прислів'я – вміла готувати та не вміла подавати. Так от це саме ми, не тільки ми, а на державному рівні, підготували такий конкурс, щоб навчити показувати свою роботу. Дуже багато навчити презентувати, і презентувати так? себе. Да? Крім того, себе. Тим, хто не знає, подивитися, як це роблять інші. І стимулювати, мабуть, стимулювати молодь створювати свої проєкти. Свої проєкти і трошки десь видозмінювати. Ну, якщо я прийшов, я хочу щось робити, не знаю як. Відкрив каталог, подивився, отак оце в мене ця практика. Тобто це збірник того, що відбувається для молоді в Україні. Ну, тут вже там, ви сказали, вже 20-й рік є каталог. Тобто сам конкурс – це збір таких практик, збір проєктів, які надає молодь, тобто, в певному, ну, в системному порядку. Вони надаються на конкурсну комісію. Конкурсна комісія спочатку збирає всі проєкти,
Минулого року було зібрано 150 проєктів з України, з усієї України. З них 21%, 35, здається, було з Дніпропетровської області. З цих 35, 21 проєкт попали в фінал і потрапили до каталогу кращих практик за 20 рік. І з цих 100, ну там... трошки більше 100 взагалі в каталозі, от наших 21. З цих 100 було обрано 11 переможців, з цих, як ви вже сказали, 2 переможці з Дніпропетровської області. Це проєкт молодіжного центру «Смарт» Слобожанської територіальної громади. Да. Ну, от, саме Слобожанську громаду можна відзначити як таким от... відносно з невеликим населенням, але з дуже ефективним впровадженням молодіжної роботи в самій громаді. Це є програма, це є ефективно працюючий молодіжний центр, який вже створив філіали в нових доєднаних територіях, які до них доєднали. Тобто там молодіжні працівники вже працюють, вже запустили вони цей проєкт. Тобто є молодіжна рада, є фінансові стимули для молоді. Ну, тобто, ну, такий базовий комплекс для молодіжної роботи і ось така перемога, мабуть, да, знов і, дасть новий поштовх для другий, молодіжної роботи. Другий переможець – це в нас дитячо-юнацький центр «Штурм», це комунальний заклад Дніпровської міської ради, да, який ну, теж таким є, ну, певним флагманом в роботі саме з молоддю. І чому так? Тому що вони починають працювати з дітьми. І фактично вони дітей переводять вже в... діти переходять в молодь, і вони оцю от систему продовжують. Тобто, чим раніше ми почнемо закладати молоді ті певні принципи там, роботи, громадськості, долучення до активної життєвої позиції, тим краще. І саме от такі комунальні заклади, вони дають змогу це робити. Тому, ну, тут свідомо, плюс у них дуже цікаві проекти, і в них декілька філіалів, вони зараз розширюються, тому, ну... Владиславе, а скажіть, цього року теж проводиться ось цей конкурс кращих, да, молодіжних практик? Він буде проводитись, поки що не запущений. Як правило, вони десь в кінці травня, початок червня запускають. І, до речі, я не сказав, що ми перші в Україні, Дніпропетровська область, які зробили подібний, ну, навчання, да, для подачі заявок в Україні для саме представників Дніпропетровської області. Тобто, як тільки стартує конкурс на національному рівні, проходить там місяць-півтора, і ми проводимо свій регіональний, ну не конкурс, а такий от форум кращих практик для того, щоб допомогти от виявити от ідеї. Ну, тобто, збираємо всіх охочих, хто хоче долучитися, в кого є які ідеї, ми допомагаємо їй цю ідею оформити і стимулюємо, щоб вони заповнювали ці заявки. І на сьогодні Дніпропетровська область є лідером по кількості переможців. У нас 8 переможців в Україні, це найбільше з усієї України, якщо брати в розрізі регіонів. На сьогодні у нас, як правило, в межах 20-23% по кількості поданих заявок. І що дуже приємно, що ці заявки подані не просто з міст мільйонників, да, а от саме з сільської території, да, з невеличких громад. Тому що і молодь, і молодіжні працівники цікавляться, а що ж краще? І вони дивляться в порівнянні з іншими там громадами України, так ми ж це краще робимо, чому ж ми це не показуємо? І показують, і вони виходять в лідери. А якщо вони стають переможцями, якщо вони потрапляють в певний, це їх стимулює, це допомагає. Вони можуть цим аргументувати, що вони ефективно працюють, і керівництво громади, і доводити, тому що так, якщо ви хочете, щоб було ще краще, ну давайте трошки змінимо там напрямки фінансування, давайте допоможемо, дайте нам ось трошки, дайте нам молодіжний центр, і ми там долучимо більше молоді. Тому такий от комплекс заходів. Дуже добре, що йде така робота з молоддю. І, в принципі, дуже дякую вам, що ви сьогодні прийшли і розповіли про молодіжну політику в нашій області. Дякую за запрошення. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і вант» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре.